Хочу вас привітати на сьогоднішній публічній зустрічі. Вона остання серед шести, вірніше, семи публічних зустрічей, тому що в Ужгороді нам довелося робити дві публічні зустрічі, оскільки там було заявлено 27 кандидатів-мажоритарників. Правда, з них вже шість знялося. Отже, ми завершуємо цей формат, я вас вітаю усіх з тим, що цей формат робиться вперше в Україні. І, тобто, мова йде про те, що ми агітуємо кандидатів, а не вони нас. От ми громадськість, ви представники виборців, громадськості, ми всі агітуємо їх, ми хочемо налаштувати їх на те, що, власне, хоче суспільство, і хочемо донести до них цю думку. І по-різному відбувались ці публічні зустрічі у різних наших центрах виборчих округів. Да, хочемо сказати, що в нашу коаліцію входять три асоціації органів місцевого самоврядування Закарпаття. Це регіональне відділення Асоціації міст України, регіональне відділення Всеукраїнської асоціації сільських і селищних рад і наша обласна асоціація реформ і розвитку міст, селищ і сіл Закарпаття 21 століття, президентом якої є Бочкай Степан Полтанович. Ваш міський голова, і вона так само успішно працює і має приблизно стільки членів, як дві, перед останні дві асоціації разом взяті. Тому що вона об'єднує села, міста і навіть район, і селище. Отже, ми, започатковуючи цей формат, подумали про те, що, власне, потрібно було би нам сказати нашим кандидатам-мажоритарникам, причому в надзвичайно доброзичливій формі. При цьому абсолютно не рахуючись із тим, з якої вони політичної сили, з якої вони політичної партії. Абсолютно це не має для нас, громадськості, великого значення, тому що ми придаємо значення на сьогоднішній день то, чим будуть, власне, кандидати-мажоритарники, якщо успішно хтось із них пройде, з тим, що чим вони будуть, власне, займатися у парламенті. Просто зачитаю, хто сьогодні у нас, власне, є. Вірніше, представлю, хто у вас йде по округу, бо це я мушу зробити, так, формат. У вас по округу висунувся Балога Іван Іванович, член політичної партії «Єдиний центр», проживає в місті Мукачеві Закарпатської області, судимість відсутня, самовисування. Вовкунович Василь Васильович проживає в місті Берегово Закарпатської області, член політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Не буду вже говорити про судимість відсутня, це усіх має бути відсутня. Конкін Руслан Валентинович є сьогодні, так? Він висування від радикальної партії Олега Ляшка, і все інше в ним виконано, і Виноградівська філія Закарпатської обласної організації Всеукраїнської спілки автомобілістів. От, і так далі. Він більше про себе розкаже. Костьо Федор Федорович є сьогодні, і він директор ТОВ «Сицилія», проживає в місті Виноградів, і політична партія, яка підтримує, висунула його, це Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Патик Ігор Ігорович. Немає його сьогодні. Але ми мусимо зачитати, це землевпорядник, Ванчиківська сільська рада, проживає в місті Виноградів. І самовисування. Петрушка Іштван Шимонович. Так. Напевно, всі знають, що він так, суб'єкт висування, політична партія «Народний фронт». І Берегівська районна державна адміністрація. Він її очолює, наскільки очолював. Я знаю. Очолював. Ага, очолював. І проживає в селі Яноші Берегівського району. Шалемпа Михайло Іванович. Немає його, так? Він член Комуністичної партії України, проживає в Батіві Берегівського району і також висунули його партію, в якій він перебуває. І Ярина Євгеній Віталійович, представник, да? Проживає в місті Виноградів і генеральний директор товариства з обмеженою відповідальністю, експерт. Не бачу, щоб хтось його із партії висував. Самовисунення. Самовисунення. Ось це, власне, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Вісім чоловік. З них четверо або представників, або, власне,
довірених осіб прибули на сьогодні. Це нормальний і хороший результат. Я як кандидат народні депутати Радикальної партії Ляшка, як повідомили, звати мене Конки Руслан Валентинович. Я корінний виноградівець. З корінних моєї передвиборчої агітації чи програми є у мене такі ключові задачі, як подолання корупції, пришвидшення інтеграційного процесу. Це не у всеукраїнському рівні, а на місцевому рівні. То ми, я думаю, висвітлено. В мене є покращення автошляхів Виноградівського району, першочергово по селам. І, напевно, вже якось з цієї сміттєвої кризи, що у нас скоїться в районі десь півроку, така проблема про вирішення питання. Якщо коротко, конечно, в принципі, це все. Чудово. Ваші ключові моменти. Я Костьов Федір, кандидат депутата від партії «Батьківщина». Мої ключові моменти збігаються також із партійною програмою, тобто основна умова – це вступ в НАТО, нагальне питання, тому що є безпека для нашої країни зараз наразі. Маючи такого сусіда, ми не можемо самі забезпечити свою безпеку. Друге питання – це децентралізація влади, це більше повноважень на місцях. Ну, третє питання – це, скоріше за все, це буде… Ну, це надати, у нас нагальне питання – це національне меншинство в регіоні. Дотримати їхні права і забезпечити їх права також. Ну, в принципі, основні питання, якщо більше, можете ознайомитися мною приблизно. Чудово. Ваш варіант? Значить, я є довірена особа, кандидата народні депутати Ярини Євгенія Віталійовича. Мене звати Чепі Сергій Іванович. Вищий народний депутат України. Чому я вирішив допомагати Євгенію Віталійовичу? Тому що знаю цю людину як підприємця, ділового, рішучого чоловіка, який приймає, я рахую, хороші рішення швидко і старається їх виконувати на користь людей. Ну, я від свого імені не можу говорити те, що я думаю, але я зійшовся на ті аспекти, що Євгеній Віталійович пропонує в своїй передвиборчій програмі. Звичайно, перший акцент він робить на те, що якщо його беруть у Верховну Раду, він буде працювати над законопроектами, які будуть сприяти залученню інвестицій у народне господарство нашої держави і підтримку малого і середнього бізнесу. Обов'язково треба розвивати економіку і залучати туди кошти як і власні, так і створювати нові робочі місця, тому що, як знаємо, дуже багато у нас людей страдає по безробіттю, як кваліфікованих, так і простої спеціальності. На жаль, тенденція в нас на даний час зводиться, бачите, до того, що щось і освіту, так як армію нашу зараз скували, обмежили у фінансуванні, і тому весь час щось реформи йдуть не на покращення якості, а йдуть на погіршення. Я як вчитель і бачу це по учнях, що учні щось втрачають інтерес до навчання. Втрачають, особливо старші класи, одиниці вчаться, а решту просто відбувають номер. Тому я рахую, що освіту теж треба повертати до нормальних європейських стандартів, і щоб людина та молода була зацікавлена у результатах своєї праці, тому що бачите, яка зарплата у наших молодих спеціалістів і яка зарплата у Європі. Тому перше питання, надайте, будь ласка, 3-5 аргументів, що ви спроможні бути народним депутатом і ефективно та професійно займатися законотворчою діяльністю. Просто перераховуйте 3-5 аргументів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо. Молодий, енергійний, публічний, за освітньо-кваліфікаційним рівнем юрист. Чудово, дуже коротко. Найкоротше поки що за 7 зустрічей. Ну, за законом України будь-який громадянин України може бути депутатом Верховної Ради. А вирішувати вже залишається громаді. Угу. У вас аргументів немає, щоб ви спроможні бути? Громада повинна зробити свій вибір. Тут аргументи я можу зараз розказати, які я хороший.
Це... Ясно, вияснимо в інших питаннях. Ваш варіант. Значить, він, оскільки спеціаліст по земельним питанням, тому ефективність своєї професійної діяльності він хоче виразити у законотворчій роботі. І велика питома вага у цій врахування не тільки законів, а підзаконних актів, відомчих документів. Тому що там так і є всякі нюанси, які, бачите, роблять тінь, заганяють і земельну реформу, і інші сфери. Дякую. Дякую. Ну, давайте цей блок теж. Достойні відповіді достатньо короткі. Друге питання. Чи достатньо вам освітнього рівня, інших знань та досвіду для успішної законотворчої роботи у парламенті? Якщо ні, то як виходитимете з положення? Я мушу пояснити це питання. Так сталося, що 2007-2009 рік я був у робочій групі по розробці пакету законопроєктів, які зараз витягнули на стіл як реформні територіальні організації влади. Це закони про місцеве самоврядування, про адмінтерустрій, про власне місцеві державні адміністрації, яким вони будуть ліквідовані. І я тоді зіткнувся з тим, що начебто в мене і аспірантура, і докторантура, і вища освіта, і так далі, системне мислення як фізик. Але я зіткнувся, що я просто нульовий у законотворчій роботі, просто стерильний. І поки не пройшло багато засідань цієї робочої групи, я виявив для себе, що ну, нарешті я кудись підтягнувся. Ніхто з вас, напевно, не розробляв законопроекти, тому знань вам, що б ви не сказали зараз, абсолютно не вистачає. Інша річ, що там будуть помічники, консультанти, бібліотека, гранти американські, європейські, інститути, юридична консультація Верховної Ради, що ви згадаєте. Тобто, але вам ще, крім усього, треба самим щось зробити, да? Якось надолужити той розрив, який на сьогодні точно існує. От хотілося б почути, бо ви всі маєте нормальну освіту, а ми вже це почули, що як ви той розрив зможете надолужити? От що ви будете робити для того, щоб цей розрив, щоб ви розумілися, бо коли, наприклад, обговорюється новий законопроект, то треба подумати ще про 100 законопроєктів, яких він торкнеться, де треба вносити зміни, чи він щось не заперечить і так далі. Розумієте, да, про що йде мова? Ваш варіант відповіді. Можна ще раз запитати? Питання. Якщо вам не вистачатимете освіти, то цього освітнього рівня, бо ви всі маєте нормальний освітній рівень. Взагалі Україна на один із десь входить якусь там десятку-двадцятку країн світу, де освітній рівень достатньо високий людей. Але вам все одно не вистачає цього освітнього рівня. Що будете робити? Моя думка, що освітнього рівня нікого не вистачає завжди, бо тому що... Ні, це зрозуміло, ми вже це констатували. Що будете робити? Буду підбирати собі помічників, які будуть обізнані в різних галузях. Тоже вихід, так. Да. Ну, для потужності. Можна і помічниці. Рівня всебічного розвитку. Ну і самовдосконалюватися, розвиватися, тільки так. Самовдосконалюватися, це значить, що самоосвіта, так? Звичайно. Так, добре. Ваш варіант? У Верховній Раді кожному депутату передбачено 4 помічники юриста. Це раз. Так. Основна задача депутата – сформувати цю групу таким чином, щоб це було відповідало вимогам і щоб вони могли ефективно працювати. Тобто моя задача – сформувати хорошу команду, яка буде цілеспрямовано йти до цілі. Чудово. Фізики, математики кажуть ще так, що правильно поставити задачу – це вже половина вирішення цієї задачі. От, це є теж постановка. Ваш варіант? Ну, я мушу трошки аргументувати тим, що я проробив 4 роки на професійній основі у Верховній Раді. Я трошки знаю зсередини, як там все приймають законодавчі акти. І там є дуже хороші 2 відділи – науково-експертний і юридичний. Якщо людина щось там гане не туди, в сторону, то обов'язково там йде підправка, що тебе поставлять нормальне правове поле, людина зможе потім в тому правовому полі приймати правильні рішення. Ну, Євгеній Віталійович вважає, що в нього достатньо знань для прийняття рішення. Ну, навряд, ми так не вважаємо. Громадський так не вважає, це точно. Я мушу говорити те, що так, ну правильно, з одного боку, але дійсно ви кажете правду, там дуже багато не дадуть, вони не пропустять ці всі, там гроші дістають за те, щоб не пропустити такі законопроекти, які потім внесуть хаос в всю законодавчу базу України, правда?
Тобто цього є. Але з іншого боку, дуже важливо, от ви проговорили, дуже важливо мати ідею хорошого законопроекту. А щоб як і бізнес-ідея, так і власне ідея закону, яка виходить із тої проблемного поля нашого, мешканців України, громад. Оце важливо. От, на жаль, ніхто за сім зустрічей не говорить про те, що ідея законопроекту грає, можливо, більше роль, як вирішити якесь питання, ніж ці юридичні всі закони. Я така ремарка. Ви знаєте, іноді багато дуже хороших ідей, але потім у законі такі є нюанси, що та ідея анулюється. І все. Ну, якщо вже говорити... Є багато, а ефективність... Так, але в тому то й справа, що закон має працювати, і якщо закон без механізмів його праці, і ми це дуже часто бачимо, що механізмів нема, нема і нема. І друга річ, на яку ми вас хочемо орієнтувати, що дуже часто закони бувають такі, що вони дають подвійне трактування якоїсь норми. А це лазейка, а це просто подарунок корупціонерам. Я хочу так вирішу. І нічого мені за це не буде. От ми вас застерігаємо від таких законопроєктів. Чудово. Давайте пройшли цю рогатку наші кандидати. Це добре, це добре. У Виноградові все йде добре. Так, тепер дуже коротко. Надайте, будь ласка, ваш перелік п'ятьох змін, які наступили в країні в результаті Революції Гідності. Вони можуть бути і позитивні, і негативні, але чіткий перелік і прохання таке. Молоді у нас пріоритет, той ви говорите, а той, хто наступний, вже не повторює цей варіант. Тобто цю позицію вже не повторює. У нас багато змін наступило. Ваш варіант. Да, ваш варіант змін. Що у нас? Побороли режим колишнього президента. Ну, я думаю, що не такого секрет, так є. Просрали Крим, вибачте за економічність, так є. Розпочалася. Вибачаємо. Розпочалася війна. Третє. Четверте, це плюсово в мене буде, це ми поміняли громадськість, ми поміняли суспільство. Люди дуже поміняли кардинальне своє ставлення зараз до відношення до влади. І п'яте, в мене такий аргумент буде, і мені здається, що влада теж поміняла відношення своє до суспільства. Боячись, що її поміняють. Да. Ваш варіант? Я рахую, що змінилася свідомість суспільства, це в першу чергу. А все інше, якби корінно нічого змін не було. Для того я, в принципі, йду в парламент. Чудово. Ваш варіант? Ви знаєте, менталітет такий, як говорити фізиками, дуже народу такий, ну, як масивний такий є маховик, якого не так легко поміняти. Дивіться на... Щоб... Ми коментарі домовилися не робити. Коротко. Лише коротко, не повторюючи того, що сказав попередник. Ну, я рахую, що на місцях люди ще не зовсім так відчули себе господарями на своїй землі. Якщо взяти навіть це мусорна проблема, кожен, дивіться, старається з своєї території спихнути мусорну свалку, не хочуть брати на себе і разом з тим натисують сміття і так далі. Щось не вистачає, кожен хоче бути героєм, а хтось за нього нехай вирішує. Ну це наступило в результаті Революції Гідності? Не в результаті, а в результаті того, що місцеві ради дуже хочуть бути добренькими перед своїми нащадками і ніхто не хоче зробити, скажімо, собі гадюшник на своїй території. А з другого боку, влада місцева має заохотити, дати такі преференції, мотивації тій сільській раді, яка собі зробить той чи переробний завод, чи ще щось, аби вона могла добре розвивати інфраструктуру, школи і так далі, садики. Розумієте? От то ще не свідомість людей ще не запрацювала, що ми, да, давайте наводьмо порядок у себе на місці. Тобто ви вважаєте, що Революція Гідності ще недостатньо змінила свідомість не громади? Не дійшла донизу. Так, да, правильно. Тобто таке... Є інші, але якщо ви... Так... Добре, добре, все достатньо. Все, блок завершили. Дякуємо всім. Ясно, що у кожного з присутніх у залі є свої асоціації з Революцією Гідності, і що помінялось, і кожен думає, що і він помінявся, правда, в якійсь мірі. Дуже добре. Тепер питання стоїть таке, який ваш конкретний
або особистий практичний вклад у Революцію Гідності та рух Євромайданів по всій країні, у вашому місті, селищі, селі. Мова йде, до речі, не тільки про те, що хтось там смски посилав за 5 гривень, там, або ще щось, або йшов туди на мітинги, або ще щось. А конкретний вклад може бути навіть той, що хтось переконав дружину в тому, що Революція Гідності – це добре. Бо у когось дружина казала, ну от, нічого, все було добре, настала революція, почали людей вбивати і таке інше. Навіть це хороший практичний вклад, коли переконаєш власну дружину, власних дітей, ще щось. Тобто в такому сенсі, будь-що, що ви вважаєте ваш особистий вклад, власне, у Революції Гідності, можливо, навіть ви помінялися. Будь ласка, ваш варіант відповіді. Так, я думаю, що ми всі помінялися. Мій особистий вклад, працюючи от у школі нашій на Радівській, я є викладачем теоретичних дисциплін. У мене було змога багато спілкуватися з людьми і підтримувати їх чи роз'яснювати їм саму гідність нашого Євромайдану, коли він проходив. Участь я не приймав у ньому, оскільки я був на роботі. Добре, ваш варіант. З самого початку тут є представники Євромайдану. В принципі, започаткували. Я був один із перших, хто започатковував Виноградовий Майдан. Нас збиралося по 15 чоловік, не більше. Ну, це мій вклад. Я коли зрозумів, що щось треба міняти і не можна сидіти вдома, я вийшов тут у нас на Майдан. Наступний крок – це був вступ і організація підрозділу самооборони в Виноградівському районі. Прекрасна відповідь, ваш варіант. Оскільки протягом багатьох років Яній Віталійович приділяє багато благодійній меценатській діяльності, допомога інвалідам, людям похилого віку, багатодітним сім'ям, то після Революції Гідності і в зв'язку з подіями на Сході, я цитую, я закуповував бронежилети, обмундирування, а зараз підтримую зв'язок з нашими прикордонниками і збираю для них кошти на медикаменти. Ну от, бачите, різний вклад, але вклад є, однозначно є. І давайте поаплодуємо нашим кандидатам, які небайдужі. Ну, треба сказати, що якщо говорити про Виноградово і якусь волноваху чи щастя у Луганській області, то дивіться, яка різниця в житті. А це одна і та ж країна, правда? І нам дуже часто здається, що нас це не стосується, наша хата з краю, тим більше така є, є в українці така риса ментальності, що нас, десь наша хата з краю і так далі. І хтось на одній зустрічі сказав, що да, от ми там переживаємо, бо можливо ці всі події і російські війська дійдуть до Закарпаття. Я кажу, лиш до Закарпаття? Всі вважають, що вже через перевал не перевалять. Десь до Закарпаття, там до Галичини дійдуть. Дуже швидко все може змінитися. Ну, повірте, ніхто ніколи не міг подумати, що такі часи наступлять у Луганській, Донецькій області, що будуть настільки криваві події в Україні, де мирно все відбувалося. Тобто і з ким? З власним населенням і ще з боку нашого брата, який себе хотів завжди позиціонувати як брат. Мова йде про конституційну реформу, необхідність її проведення і роль вас як парламентаріїв у просуванні власне конституційної реформи. Ми всі знаємо, я як підсказку говорю, що яка чехарда у нас була конституціями. Янукович прийшов, йому здавалося, що це не добра конституція, бо вона парламентсько-президентську модель відображає, а треба повернути 96-го року таку конституцію, де президент мав повну влади. І Кучма, як ми всі знаємо, крім тієї конституції, ще й мав окрему угоду про на певний період, на перший срок своєї діяльності, де взагалі мав необмежену владу. Але, чесно кажучи, не в повній мірі нею скористався. Правда, вибудував олігархічно-кланову модель. Тобто, і, власне, при ньому зародилися ті олігархічні клани. Тому зараз ми знову повернулися до парламентсько-президентської конституції 2004 року. Але всі забувають про те, що конституція 2004 року була деяким компромісом політичним. І вона була з обіцянками її
завершити цю конституційну зміну. Завершити чим? Завершити чітким розподілом владних повноважень між трьома гілками влади, парламентською, президентською і урядовою. Більше того, завершити реформу місцевого самоврядування з децентралізацією і таке інше. І ця конституція 2004 року, вона залишилась нереалізованою при Ющенкові. Там почалися, ви знаєте, які процеси перетягування каната, тому що Ющенко був дуже незадоволений тим, що він не має таких повноважень. А відповідно, там могли бути такі накази, що губернатором їхати в Київ, а цей Ющенко міг відмінити, чи не їхати, і так далі. Тобто ми всі свідки того, до чого привела ця незавершеність. З іншого боку, якщо ви переходите якийсь рівчак, і переступили вже одним кроком через цю канаву, і залишатися довго в такому положенні навіть небезпечно, правда? От я переступив і стою невідомо як. В такому стані опинилася країна з Конституцією 2004 року, і в якійсь мірі, коли Янукович повернув, це положення начебто знялось, але він вибудував автократичну систему. Ось якби передумови до ваших відповідей. Що робити для цього? Ваш варіант відповіді. Ну, всі завершити без подолання корупції, я думаю, що не буде реалізований цей проект, тому спершу потрібно абсолютно подолати корупцію. Я повністю підтримую Конституцію 2004 року президентського парламентського, оскільки не може одна людина командувати всією країною без якоїсь критики, принаймні. А як її завершити, нам спочатку потрібно чітко визначитися з трьома нашими владами, законодавчою, виконавчою, судовою, наладити між ними співпрацю, бо на даному етапі у нас немає такої співпраці. І далі дивитися в першу чергу від того, який сформується у нас парламент, як він буде працювати. І робити зміни по мірі можливості. Ну ви, якщо вас оберуть, обов'язково будете в цьому процесі участвувати. Ви будете серед тих 300 голосів, які дадуть до варіанта нової зміненої конституції? 301. 301, чудово. Ваш варіант? На мою думку, от ми куди наша країна йде? Вона йде в Євросоюз. Так. Що ми придумаємо знову якийсь велосипед? Брати за основу європейські конституції різні, адаптувати їх до України. І все. Тоже хороша думка. І що? Подивіться, як живуть люди на Заході, як живемо ми. Ми хочемо жити так, як вони. Але мова йде про те, що ви все-таки за зміни до конституції. Зміни, звичайно. За зміни. А як це будете робити? Це поетапно робити. Спочатку в кожній сфері робити зміни. Розумієте? Все покажеться, підскажуть нам асоціація з Євросоюзом. Фактично вони виставляють певні свої вимоги, да, щоб ми повноцінно вступили в Євросоюз. От так поетапно йти і змінювати конституцію. Хороша думка з випередженням. Тим, щоб конституція була така, яка би вела нас власне туди, де ми хочемо бути. По угоді про асоціацію України з Євросоюзом. Ваш варіант відповіді? Євгеній Віталійович вважає, що назріли зміни до Конституції, яка була прийнята в 96-му році. Ну і як вам сказати, якщо президентсько-парламентська, то більш сильна влада, більш сильна вертикаль, то парламентсько-президентська, вона дає більш такі ширші повноваження регіону на місцях. І чи ми готові будемо це зробити? І ще одна, залежить фактор, яка коаліція сформується, з яких сил. По даному рейтингу зараз 7 політичних партій проходять, які можуть сформувати більшість. Він за зміни до Конституції на користь парламентсько-президентської. Чудово. Ну, бачите, різні думки прозвучали, да. І бачите, ми всі перед тим, щоб справді поміняти Конституцію. Дайте перелік перших 5 нових законопроєктів або змін до законів, які ви розробите особисто або у співавторстві. Знову прошу не збиватись на коментарі. До речі, ці законопроєкти у перші півроку. Не так, як наші працювали там, наші народні обранці від Закарпаття, що окремі з них жодного не подали. Правда, треба сказати, що ваш Пушко Іван Іванович на тому фоні виглядав непогано. При всьому тому, що в якій він перебував у партії, але він достатньо непогано. Я до сих пір знаю, чую від виноградівців, що це, в принципі, як
відносно достойно представляв ваш регіон. Я не знаю думку інших, але кілька людей так мені говорили. Тобто, ваш варіант перших п'ятьох законопроєктів? Зміни чи новий розробки? Неважливо абсолютно. Це і над тим, і над тим треба думати. Над змінами працюю. Що? Я думаю, поки що просто над змінами. Ну, а яких саме законів? Законів, або закон кодексів? Про дорожній рух, так. Кодекс про адміністративні правопорушення, закон про міліцію, закон про органи місцевого самоврядування. Ну, я, напевно, думаю, що по земельній сфері або по податковій взяти це потім. Так, закон про місцеве самоврядування вже є, я вам його дам. Дякую. Ну, в смислі, він вже готовий, він внесений вже цим Гройсманом, вже внесений у парламент. Тобто це в пакеті. Так що, я думаю, що я зміни все одно. Замініть якийсь другий. Просто вам порада, не зараз, бо він вже є. Ваш варіант п'ятьох законопроєктів? Ну, перший – це зміна оподаткування, тому що середній клас це складає фактично. Ну, це податковий кодекс. Да. Ну, так, це зміни до податкового кодексу. До податкового це вже кодексу. Там внесено вже близько 400 змін. Так, наступне – це зменшення податків на мито на ввезення транспорту. Це актуально. Щоб наші не ходили на мадярських і словацьких номерах, так. І відмічалися, а спокійно купили. Да. Ну. Закон про дотацію для сільського господарства, тому що сільське господарство у нас кожне. Зміни до закону, там є певні види дотацій, теж корупційні, кстати. Так, і в принципі все. Чудово, чудово. Бо так ваш варіант? Ну, перше, звичайно, то виключити корупційну складу з усіх законопроєктів, я кажу, заключається в тому тих нюансах, які закладено в підвалинах, який дає певну абсолютно статтю, свіжа думка, я вибачаюся. Певну статтю і так трактувати, і так трактувати. Переглянути всі законопроекти, щоб там не було подвійного трактування, щоб не було корупційності. Прекрасна думка, звичайно. До речі. І то дуже багатьох законопроєктах. Ну, Євгеній Віталійович найбільше зосереджується на земельній сфері. Розумієте? І ще один такий нюанс я хочу згадати. Скільки в нас вже реформ було? Є і було. Не було в нас реформ. А, на папері. Були декларативні реформи. На папері, я маю на увазі. Але не треба приймати реформи раді модерного слова реформа, а реформи дійсно, щоб люди відчули покращення, добробут, а не погіршення. От туди то будуть сприйняті людьми реформи, якщо буде покращуватися життя. Перш ніж ви зааплодуєте ці свіжим думкам, я скажу, що не буває системних реформ без відразу покращення того. Всі нації проходили через реформи, через погіршення. От скажіть нам і ваше відношення до цього зараз ключового документа, який є в країні. Стратегія, президентська стратегія реформ 2020. Ви ж її маєте знати? Ваш варіант? Чесно, я її чув. Ну, я слухав виступ нашого президента. Чув, це вже добре. Я дуже на то не акцентую увагу, оскільки я не дуже довіряю ці зміни. Ця стратегія була запропонована якраз напередодні виборчої кампанії. Ну, я не сильно акцентував увагу з неї. Так. Добре, відповідь є відповідь ваша, ваш варіант. Так, да, я дивився цю програму, ну там. Це стратегія, це не програма. Це стратегія. Збільшити середній вік, да, до 74. Ну, чому не до 78? Розумієте? Збільшити там покриття інтернетом на 25%. А чому не на 50%? Збільшити довіру до суду на 60%. А яка може бути 60%? Повинна бути 100% довіра до суду, бо інакше не буде держави правової. Там багато питань і я не розумію шляхів досягнення. Дуже, дуже чудова відповідь. Дуже чудова відповідь, тому що ваш варіант. Я продовжу думку, тому що дійсно, які шляхи? Шляхи залежать від громадськості. Від того, як громадськість буде брати на себе відповідальність і в межах конституційного поля буде дивитися, як будуть ці тези впроваджуватися у життя. Розумієте? Наскільки ми будемо активні, підказувати, не обов'язково критикувати. Тому що у нас зараз лише критика йде. Та підкажи, якщо чоловік може десь і недобре сказав, підкажи, що слухайте, тут бо можна і так. Я, вибачаюсь, трошки себе відхилю. Оцей газовий, що у нас Колотекова. Якся, можливо, хтось не всі знаєте, як ми то розбудували. Андрій Васильович Поличко, будучи депутатом, прийшов із Києва, а я був головою районної організації «Народний рух». Каже,
Хлопці, зібрав таку громадську туту, наш актив, каже, слухайте, треба щось робити, Київ нам ніч не йде, давайте на місцях вишукувати якісь резерви по енергозабезпеченню. Ну, я прошу, ви слухайте, говоріть, кошо буде пропонувати. А тоді вона була законсервована, за Союзу тоді пробурили і законсервували. Ну, а я так їжу туди, бо я з Королева їжу, кажу, слухайте, Андрій Васильович, давайте, ви там в Києві поближе, давайте, як би туту ми бурову тихо розконсервували, та й мали би сміраєвний газ. Слухайте, десь пройшло десь місяць-півтора, приходить Андрій Васильович, вже пішла робота. Ну от, підказав тихенький такий нюанс. Ну я не кажу, що то моя заслуга, може і паралельно хтось вже йому підказав. Ну але маємо свій газ, пішло. Лише просто теж не довелись ми до кінця. Розумні держави на території, де видобувають корисні копалини, роблять скидку для свого населення. Нафтові там тут і ні, а ми платимо зараз чуть не за руський газ. А то чому за українські, вибачаюсь, я це від себе сказав. Ні, все чудово, добре. Все чудово. Так нам і треба, ми мусимо від себе свою думку висловити. Так, поаплодуємо за стратегію. Найважливішу реформу, як будете просувати? Найважливішу реформу яку? Найважливішу з реформ, які задумав уряд, президент, парламент. Якщо вона була прийнята 1 квітня, ну, особисто я не можу довіряти цій концепції реформ. Концепції? Да. Я вас запевняю, що концепція хороша, але це навіть не нульовий рівень, а це щось наближення до нульового рівня. Це просто декларація, скажімо так. Назвімо її декларацією. Ну, якщо вже тут було вище задано, чи раніше задано, що наш любий закон, він фактично любий, беріть навіть кодекс, він не двоякий, і його можна рахувати по-різному. Да? Точно так, колись я працював, наприклад, на Бериївському радіозаводі, я бачив якісь, які входили зміни до закону, як вони працюють. Тобто, поки воно виходило з обласного рівня, доходило до територіального, це проходило багато часу, ніякого не було навіть зміни серед самих працівників чи його навчання. Безперечно, аби якусь провести концепцію, спочатку треба до того підготувати людей. Якщо говорити конкретно за територіальні громади, да, будь-яку концепцію можна підтримати, яка буде працювати для народу. І принаймні, як депутат Верховної Ради, люба особа повинна зробити так, аби менше балок ставилися, які завжди якісь возникають, ну, під час любого шляху до розвитку цього питання. Да, дякуємо. Ваш варіант відповіді, як ви будете просувати концепцію і закони, які з неї пов'язані у парламенті? В першу чергу, це треба змінювати свідомість людей. Навіть дуже важлива думка, до речі. Ми не знаємо, що за тим стоїть. Да. Прекрасна думка. Децентралізація влади не забезпечує покращення життя. Децентралізація – це взагалі процес. Так, да, це процес. Тільки коли зміниться людська думка і сприйняття людське, тільки після цього, я думаю, що щось буде мінятися. І ще одне. Поки в нас не буде середнього класу в країні, в нас не буде нічого. Тому що досвід європейських країн, вся економіка основана на середньому класі. Поки його в нас не буде, а він був знищений попередньою владою, фактично. Нічого не вийшло. Це моя думка. Надзвичайно глибока думка. І я ще просто зараз згадав, коли ви сказали це, коли ми йшли з Сваляви, і там ніхто не прийшов із жителів Сваляви, лише прийшли кандидати, там громадськість, медіа частково прийшли. І вже той сторож того здання, де ми проводили, слухав нас, слухав. І коли ми вже йшли, він нам по лісниці, чуєте, каже, знаєте, з Сваля втікає, чуєте, каже, я слухав, що ви все таке говорите, розумно таке говорите, але знаєте, як каже в Європі, бо я там робив десь у Празі, каже, там 90% людей навіть над тими питаннями навіть не думають. Вони рано пішли на роботу, поробили, вернулися додому, позирають телевізор, ходять, їздять відпочивати, ловлять рибу, навіть не знають, яка в них влада. Рівень життя. Тобто, навіть ті люди зайняті десь, можливо, навіть не маючи свого бізнесу, але мають достатньо доход, щоб не думати про те, що вони впевнені, що влада організована нормально. Я собі подумав, ну дивіться, людина просто глибоку істину говорить. Та яке нам діло до того, хто там і як? Ну, йдіть туди, політики, та працюйте, кіть хочете. Та? А в нас всі, не дай Бог, рвуться, підкупають, лиш би там допастися до корита. Не дай Бог, щоб когось туди не допустити. Не вас стосується, бо ви вже нове покоління, яке хоче, зовсім ми бачимо змін.
Ну і так, тобто, там, ну, одне голосування, там стоїть десятки мільйонів. От що, от що, яка мотивація в людей. Це ж ненормально, правда? Абсолютно ненормально, тому що вони мають бути слугами народу. А ці слуги помали у того народу день за днем тащать і тащать ті гроші, де лиш можуть, як лиш можуть. Дійсно, коли зарплата була 17, 20, 30 тисяч, тарвалися туди, а зараз 6 тисяч теж не дали. Ні, так вони не за зарплату, вони би зарплату з задоволенням віддали. Ви про що говорите? Яку зарплату? Зараз вже 6, так. Голосування, голосування і лобізм. Так, отже, давайте поговоримо. Да, будь ласка. Добре, будь ласка. Знаєте, щодо концепції місцевого самоврядування, я хочу сказати, знову дивіться, яку річ, що дуже чітко у цій концепції має бути розписано повноваження кожного органу, хто за що відповідає. Тому що часто буває не крайньо. І той відповідає, і вроді, і той не відповідає, і рада відповідає, адміністрація відповідає, а дорога у нас ніякі. Розумієте, ну та і таких дуже багато нюансів є, що дуже треба розписати, чи раз ви себе берете за дорогу, то ви то робіть. Раз ви себе берете там за той мусор, та то робіть, люди добрі, бо то за вами закріплено. Не чекайте з Києва якихось вказів чи ще щось. Ну теж між іншим дуже добра думка відносно того, щоб було конкретно записано, хто, в які терміни, що і як реалізовує. Того нема. Навіть у тій концепції нема про ту ж саму інформаційно-роз'яснювальну роботу. І от 5 найгостріших проблем з допомогою інструментарія парламентарія. Ваш. Да, кстати, не повторяти проблема, яка має. У нас було більше проблем у Виноградівщині, які вирішать наші народні обранці. Будь ласка. Найгостріших. Ну, якщо брати, наприклад, наша найгостріша проблема зараз в районі, це сміттєво скрити. Так. Да. Вам повезло, бо всі збиралися її назвати. Округ міських депутатів чи районних. Хтось дав концепцію розвитку рекультивації взагалі нашого сміттєзвалища. А якщо правильно назвати, то це є сховище ТПВ, тверді побутові відходи. Не коментувати, вже назвали все. Слідуюче, два проблеми у мене на районі – це дороги. Дороги. А, да. Далі. Третя проблема залежить від того, якщо у нас скоротиться райрада або не скоротиться, це вже все-таки налагодить якусь роботу адміністрації з районною радою, оскільки, ну, за моєю думкою, останній рік у нас, чи років 5 назад нічого не відбувається, тільки одні опозиції, одні коаліції, тобто одні на одного звинувачують якісь там недоробки, ну, від того народу краще не живеться. Так. Це третя проблема. Четверта проблема – трошки якось, напевно, підключити засоби масової інформації для повністю, аби допомагати нашому суспільству не тільки освітлювати ті події, які актуальніші, а ще й для якогось, наприклад, всебічного розвитку їх, ну, зміни, які тут були під час нашого Євромайдану. Народ він все ще по селам, я спілкуючись з виборцями, зрозумів, що він повністю того сознав, яка є небезпечна народна відповідальність. Стоп! Це прозвучало на 7 зустрічах вперше. Духовний розвиток нації, людей, просвітницька робота, в тому числі патріотична. Просто давайте подумаємо, бо я чекав, хто нарешті скаже це. Хто нарешті згадає за нашу молодь, взагалі за людей згадає. От молодь сам за себе і згадала. Далі ще щось додавати? Добавлю, якщо це все рішати, то я думаю, п'ятий буду додавати. Чудово, ви зарезервували для других. Давай ваш варіант. Ну, як колега, да, дійсно ви праві, що дороги і все інше – це основні проблеми в нашому регіоні. Ще хотів би я, перше, що треба внести, це створити економічне підґрунтя в нашій країні для входження інвестицій. На Виноградівщині, не в нашій країні. Для Виноградівщини також. Якщо йде розмова про законодавчий, да, орган, як парламент, це буде застосовуватися по всіх. Кстати, і на Берегівщині. Так. Берегівчани, щоб не обвідувалися. Дивіться, тому що як... Чи будете це стати, лобіювати у парламенті, казати, да, от я від цього округу, де живуть компактно угорці, хочу це просунути, підготував законопроект. Ваш хто один з вас відповість, як думаєте? Чи ви всіх однакова думка?
А що саме питання? Питання, чи ви будете ставити це питання у парламенті, яке нібито хтось вимагає? Ні. Не будете ставити, так? Да? Питання, як ви відноситесь до того, що результати референдуму не імплементовані 91-го року? Так. Ви самі сказали, що якщо у нас йде децентралізація, воно таке... Не будете піднімати це питання? Яке? Скасувати децентралізацію? Ні, та його неможливо скасувати. Вони не імплементовані. Результати референдуму мають бути імплементовані. Україна має бути цільна. У нас нормальні люди, у нас немає мовних питань, у нас немає якихось конфліктів між меншинами. Нам не потрібно. Все, відповідь, ваш варіант. Наразі за ситуацією в країні це питання я взагалі би не хотів, щоб. Але є кола, які піднімають. Добре, прекрасно. Так, ваш варіант. Я скажу від себе, тому що я був учасником, коли приймалися ці рішення, я був якраз у розарі цих питань, друга сесія. Друге скликання Верховної Ради, там оце питання підкидували нам. І дав нам Бог розум, я дякую Богу за те, що ми відійшли від того, бо то був другий Крим, чи був. І ми відмежувалися від політичного русинства. Я казав, і всі, і Сергій Іванович Устич, молодець, нас підтримав тоді, що каже, воно так, да, на нього тиснули, і словаки звідси. І ми розуміли, що можливо, бо ми якісь мали, але люди добрі. Ото такий нам кісточку нам кинули, що вона нам годнася так обернути боку. Не дивіться, щося. Слава Богу, дав нам Бог розум туди. Бачите, туди. У нас еліта Закарпаття на той час, можливо, була набагато мудрішою, як вони витримали цей тиск, бо був справді тиск. І все відбулося так, як відбулося, але відбулося добре. Сільськогосподарських земель просто в запустінні. Чесні вибори та готовність до виконання завдань Революції Гідності міста Виноградів 17 жовтня. Коаліція громадських організацій Закарпаття за реформи та євроінтеграцію України, утворення у серпні 2013 року, об'єднує більше 50 громадських організацій в містах і селищах області, а також клуби експертів Гужну, громадський центр Закарпаття, також виборці, представники місцевих громадських об'єднань та регіональних і місцевих ЗМІ в якості ініціаторів та активістів і прихильників обласного громадського проєкту «Мандат громад Закарпаття на виконання завдань Революції Гідності» з однієї сторони, це ми всі, та кандидату народні депутати або довірена особа у кандидата у народні депутати по одномандатному виборчому округу номер 73, далі прізвище, з другої сторони, інформують виборці громадські Закарпаття про те, що в ході публічної зустрічі та обговорення виборчої програми кандидата в народні депутати і відповідей на перелік заздалегідь запропонованих 10 запитань та усного діалогу з учасниками публічної зустрічі між сторонами досягнуто узгодженості з таких найважливіших питань. Перше. Бачення і усвідомлення ключової ролі парламента у подоланні найгострішої кризи державності України за період її незалежності, викликів та загроз її безпеці і національним інтересам, досягнення миру і єдності разом із захистом цілісності і суверенітету України. Друге. Готовності кандидата у випадку обрання народним депутатом на високому професійному рівні ефективно, цілеспрямовано і самовіддано працювати над практичним здійсненням та законодавчим забезпеченням консолідованих суспільством і владою справжніх системних реформ і конституційних змін в Україні, забезпеченням послідовного і високопрофесійного законодавчого супроводу угоду про асоціацію України з ЄС, а також тотальної боротьби з корупцією через зміну самої системи влади та її очищення. Третє. Налаштованості і готовності ефективно і результативно відстоювати інтереси та вирішувати у парламенті найбільш гострі проблеми розвитку Закарпаття та громад його міст, селищ і сіл, співпрацюючи з регіональною місцевою владою, органами місцевого самоврядування та громадянським суспільством краю. І нарешті останнє, учасники публічної зустрічі і кандидату народні депутати досягли також спільного узгодженого розуміння того, що для виконання завдань Революції Гідності і виведення України з глибокої кризи українське суспільство нині потребує не тільки професійних, але й високоморальних парламентаріїв. Отже, чесність і законність у проведенні конкурентних виборчих перегонів у мажоритарному окрузі мусять бути дотримані як перший крок, як необхідна умова суспільної довіри до майбутнього морального народного депутата і водночас представника політичної еліти Закарпаття. Крапка. З
одного боку кандидату народні депутати, з другого боку всі, хто хоче, може підписати, але ми тут підписали вже ті, хто з Ужгорода до цього долучився. Будь ласка, підпишіть, ми передаємо це на підписання, може і кандидат, і це, будь ласка, зафіксуйте, бо, до речі, поки вони підписують, можете ще раз прочитати, тут є, ви підписуєте своє прізвище, і далі зліва вгорі підписуєтесь.